Тривають приготування до іншого, не менш важливого саміту світового рівня. До зустрічі президента США Дональда Трампа і лідера КНДР Кім Чен Іна готуються ресторани Сингапура. Там поставились до питання творчого і оновили меню. Шеф-кухарі одного з кафе прибрали анчоуси і курку з національних страв, а замінили їх американською яловичиною і північно-корейською квашеною капустою. А в іншому ресторані створили бургер під назвою «Трамп Кім». Кухарі сподіваються, що новинка допоможе саміту пройти успішно. Зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна має відбутися 12 червня на острові Сентоса.